Ще двох колаборантів викрила СБУ на Дніпропетровщині. Ворожу публічницю, яка заперечувала збройну агресію РФ та виправдовувала дії окупантів, виявили у Кривому Розі. Це працівниця гірничо-металургійного підприємства. Вона сама мала проросійську позицію і нав'язувала її близькому оточенню. Запроданка не тільки приховувала антиукраїнські наративи. Агітаційний контент черпала з проросійських ресурсів, а пости із підтримкою окупантів публікувала у соцмережах. Ще одного ворожого агітатора СБУ викрила у Павлограді. Він – працівник одного з об'єктів критичної інфраструктури. Запроданець захоплювався путінським режимом і теж висловлював підтримку РФ. Під час обшуків у колаборантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та телефони. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури.